З 18 років Олег Чорний служить в армії, зараз в артилерії. А в 2014-му, як кадровий військовий, взяв участь в АТО. Зокрема, захищав Донецький аеропорт. Пригадує дводенний бій за старий термінал, після якого 28 листопада 2014-го Збройні сили України залишили руїни терміналу. Все згоріло. Все згоріло, відступили останніми. Останні відходив командир взводу Багнюк. І сапер, який підірвав підвал. Все, більше там не було що захищати. Донецький аеропорт українські військові утримували 242 дні. Бетон – ні, а вони витримали. Кажуть про його захисників. На той час 41-річний Олег Чорний перебував у складі десантних військ. Служив кулеметником. 79-ї бригади нас було 12 чоловік. 79-ї бригади нас було 12 осіб. Цілих залишилось непоранених, всього 3 людини. Інші були або поранені, або вбиті. Олег Чорний має нагороди, про них розповідає неохоче. Був поранений, відзначає роль побратимів, з якими пліч-о-пліч боронив литовище. Приємне – це товариші, які... Приємне – це товариші, які за півроку стали рідними, як побратими. Чесно кажучи, я не знаю, як їх назвати. Ми стали рідними. За 242 дні оборони аеропорту загинуло понад 200 українських вояків. Втричі більше отримали поранення. Останні будівлі ДАПу були знищені 21 січня 2015 року. Тоді Збройні сили України залишили те, що колись називалось аеропортом. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.